Увага, увага! Екстрене повідомлення. Сьогодні зранку спорту втік дорослий китайський алігатор. Будьте обережні, не купайтеся в ріках й озерах, не ловіть рибу, не чистіть зуби в умивальниках без ситушок, доки таємна поліція не знайде втікача. Камеро, камеро, неси молоток і цвяхи, будемо прибивати кришку до унітазу. Алігатор утік! Шеф, шеф, там таке чудовисько втекло, гігантський крокодил. Тепер живе в каналізації і нападає на всіх. Агенте Лис, закрийте негайно двері. Що у тебе за дезінформація? Який крокодил? Який гігантський? Ну, чув від перевірених джерел, тобто від квочки, а вона від сусіднього папуги, а він від глуховатого індика. А що? Утік китайський алігатор. Здається, що всі алігатори є крокодилами. Але не всі крокодили є алігаторами. Одним словом, потрібно перевірити. Камеро, бери досьє, йдемо до екрану. Справжніх алігаторів є лише два види – місісіпський, який живе на півдні США, і китайський, який мешкає у нижній течії річки Янцзи, що протікає у Китаї. Місісіпський алігатор може досягати у довжину до 6 метрів. Харчується переважно рибою, але нападає також на різних наземних тварин. Цікаво, що ці алігатори лапами і хвостом риють для себе ставки, в яких у посушливі періоди знаходять притулок різноманітні водяні тварини. Ці рептилії риють також і нори, які бувають завдовжки до 6 метрів. Загалом місісіпські алігатори живуть у зоопарках до 85 років. Китайські алігатори досягають у довжину всього 1,5 метра і є найменшими зі всіх крокодилів. Для людини вони абсолютно безпечні, харчуються переважно молюсками. Цим алігаторам загрожує повне вимирання, і тому вони занесені у Міжнародну червону книгу. Так, потрібно обов'язково зупинити паніку в королівстві і розповісти усім, що китайські алігатори – майже ангели у порівнянні зі своїми родичами. Мяу! Алло, шеф! Це агент Кіт! Мяу! Я забив дошками всі вікна й двері! Тепер жахливий монстр-алігатор не прорветься в мій дім! А моя м'ясна фабрика не постраждає? Зупинити паніку! Я зараз поговорю з радіостанцією. Шановні китайські алігатори, просимо не боятися мешканців королівства і сказати, де ви знаходитесь. Ми гарантуємо вам повну безпеку і зелений коридор зі супроводом аж до самої річки Янцзи.